Канада остаточно схвалила акт Магнітського. Свій підпис під документом поставила генерал-губернаторка країни Джулі Пайет. Це дасть змогу накладати санкції на порушників прав людини в усьому світі, зокрема на росіян. В російському посольстві у Канаді вже назвали рішення Оттави ірраціональним і таким, що завдасть непоправної шкоди відносинам двох країн. І нагадаю, так званий закон Магнітського був ухвалений Сполученими Штатами 5 років тому. Він містить перелік осіб, яких звинувачують у міжнародній корупції та порушенні прав людини. Серед них близько сотні російських чиновників та бізнесменів.